У Дніпрі відбулося чергове судове засідання по справі Олексія Цаценка. Підсудний заявив про відвід судді Григоренка. Вважає, що суддя ставиться до розгляду справи необ'єктивно, адже Григоренко відмовив у проведенні повторної експертизи смертельної ДТП. Нагадаю, що аварія, яка спричинила смерть політтехнолога Сергія Ляшченка, сталася у лютому минулого року. За кермом був Олексій Цаценко. Доведено, що п'яний. Сторона обвинувачення зазначає, даний відвід судді – це спроба знову затягнути винесення вироку. Якщо суддя, який почув сьогодні, він повинен був заявити собі відвід. Мені не потрібен інший суддя. Я не ставлю надію. Питання про те, що потрібно призначити експертизу, є наглядним назавжди. Тому судді, яка мені визначить, хто буде суддя? Я вважаю, що даний відвід не є законним. Це зловживання процесуальним правом. Тобто їм потрібно будь-яким чином тягнути процес.